Отримати гуманітарну допомогу в одному із сіл зібралось близько 30 людей. Допомагають вивантажувати коробки з машини. О, як і всі зараз тут. Бах-бах, утром, вечором і ночі. Утром, вечором і ночі. Газу немає, дров немає. Люди не всі повертаються. Хто винуждені, ті й повертаються вже. До обстрілів тут вже звикли, говорить отець Андрій. Священик розповідає, люди до села повертаються. Хтось приїжджає на день та ввечері їде до Миколаєва. Гуманітарна ситуація нормальна. Ми стараємося місцевими силами, щоб світло і вода була в селі. В разі немає світла, геть дуже плачано. Ми включаємо генератори, воду закачуємо. Із вирішенням гуманітарних проблем допомагає місцева влада, волонтери. А цього дня продукти привезли представники Нацгвардії України. З 2015 року це вже 21-й вантаж, доставлений бійцями підрозділу до регіонів, де тривають бойові дії. Співпраці між Збройними силами Латвійської Республіки та Національної гвардії України ми забезпечуємо майже щоквартальну доставку гуманітарних вантажів, починаючи від Харківської області, Донецької, Луганської і сьогодні це Миколаївської області. Ми завітали до Шевченківської громади Миколаївської області для того, щоб передати гуманітарний вантаж, який був зібраний в Латвійській Республіці. Біля свого двору чекає на роздачу гуманітарної допомоги пані Віра. Жінка була поранена під час обстрілу російськими військовими. Злетіло, то я мені в окно в кухню, я тут у кухеньці живу, то воно окно вибило, і мені тут така плечі розбило. О, і тут така вбилося в вухо, тут ово, хоча ото вже мені все добре вилечили. І побили ж кухню, побили, вон бачите, шиферу нема. І в кухні дірки, і ось тут така дірки, цього окна нема, там нема поділом завішаного. 85-річна Віра говорить, вдячна нацгвардійцям за те, що окрім служби дбають і про тих, хто лишається в селах. Та на прощання дає обіцянку. Обов'язково, Путіна переживу. Загалом у села Миколаївського району доставлено 10 тонн продуктових наборів, які складаються з макаронних виробів, вівсянки тощо. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.